Звіт Дому Святого Мартіна за 2021 рік. Святкова атмосфера надихає, щоб ділитися тим, що маємо. Традиційно у січні 200 родин отримали по 2 подарункових пакети з хімією та продуктовими наборами. Ми провели благодійний різдвяний ярмарок та святкували різдвяну ніч з безпритульними на вокзалі. Дякуємо партнерам та благодійникам за подарунок планшетного термопресу для розвитку ресурсних проєктів, а також за кисневий концентратор, який врятував життя нашого учня Максима, дитини з особливими освітніми потребами. Учні католицької школи провели незабутні канікули у Карпатах. У лютому потужна хуртовина пронеслася в регіоні Івано-Франківської області. Вона знесла більшу частину черепиці на даху нашого дому відпочинку в Яремчі. Вітер пошкодив вікна і двері. У червні під час сильних злив осунулася стіна, яка зміцнює парковку біля будинку. Ці непередбачувані події спонукали писати соцлисти нашим друзям та добродіям. Дякуємо всім, хто відгукнувся, особливо домініканській спільноті світських узволле. У нових умовах карантину ми відновили комплексну програму на зменшення наслідків посттравматичного синдрому для дітей війни. 40 турів за час війни, 110 дітей у 2021 році. Розвиваючий простір обійняв турботою. Найменша дитина має 2,5 роки. Вихователі інтенсивно займалися самоосвітою та розробляли авторські програми. У квітні з учнями нашої школи ми висадили понад 100 молодих яблуневих дерев та досадили понад 700 кущів полуниці. Цього літа зібрали та заморозили понад 150 кг полуниці для вітамінних компотів на зиму з власної плантації. У травні ми роздали 200 пасхальних подарунків для одиноких людей похилого віку, родин загиблих учасників АТО та багатодітних родин. Закінчення шкільного року – це нагода пригадати дітям, що є насправді прекрасне і важливе – родина, цінності, історія. У червні День захисту дітей відбувся Open Air, але був ще у форматі онлайн. У святковій програмі взяли участь 125 дітей, які приготували вокальні та хореографічні виступи. В онлайн-конкурсах взяли активну участь 230 родин, навіть українці у Мексиці, а 828 родин були з нами онлайн. За сприяння фонду «Біорізноманіття України» був розроблений концепційний план благоустрою для центру Святого Мартіна. Протягом року свою пошану та підтримку висловили громадські діячі, письменники, артисти та дипломатичні представництва. Серед вельми шановних гостей – голова Офісу Ради Європи пан Стен Ньорлов, актор Павер де Лонг, актриса пані Дана Псарюк-Ворона, депутат Європарламенту пані Анна Фотига, голова Київської обласної адміністрації пан Василь Володін, Олександр Клименко, Соня Атлантова, Іван Андрусяк та дипломати посольства і консульства Республіки Польща в Україні. Кав'ярня Сан Анджело була створена як елемент європейської культури міста. Основна місія – це підтримка благодійної діяльності Центру Святого Мартіна, створення нових місць праці для вихованців Дому Святого Мартіна. У 2021 році здійснилася наша давня мрія про виїзну форму євангелізації. Ми придбали фудтрак для служіння на різних християнських виїздах та заходах. Єпископ Ординарій, отець Віталій Кривицький освятив відпочинковий дім у Яремчі. Дякуємо за приємну несподіванку. Незважаючи на карантинні обмеження та завдяки соціальній відповідальності наших працівників і волонтерів, ми змогли працювати та бути відкритими для потребуючих. Цього року ми надали спектр доступних соціальних послуг, провадили курси жестової та польської мови, театральну студію, секцію дзюдо, реабілітаційні послуги для дітей з порушенням аутистичного спектру, ДЦП та різними порушеннями генетичного і посттравматичного синдрому, а також соціалізацію молоді з інвалідністю.
24 вересня у місті Києві Дім Святого Мартіна Де Порес підписав меморандум про співпрацю з міжнародною благодійною організацією «Ромський жіночий фонд Чіріклі». За підтримки добродіїв та друзів розвивається ресурсно орієнтований проект Центру Святого Мартіна у Києві, який реалізують партнери Caritas, Спес та кафе Сан-Анджело. Цього року ми розширили підтримку персоналу та волонтерів, організували тематичні тренінги для зміцнення психічного здоров'я, а також майстер-класи для розвитку ефективних комунікативних навичок. Ми дякуємо нашим швейцарським та польським волонтерам за час, який вони служили разом з нами. Мріємо про соціальний дім та хоспіс, де зможемо надавати якісні соціальні послуги паліативної допомоги. Від травня у Домі Святого Мартіна разом зі своїм братом проживає Давид, хлопець-сирота і потребує паліативного супроводу. Тому цей дім настільки важливий для нас і міста. Цього року ми змогли утеплити дах площею 1400 метрів, обладнати додаткові сходові марші, демонтувати аварійні перегородки, підготувати стіни до малярних робіт, приєднати необхідні комунікації по водопостачанню. У грудні завжди гамірно. Діти чекають на Святого Миколая. Цьогоріч роздали 200 солодких подарунків. У центрі матері та дитини було аж 13 мам, а багатодітна мама Олена на заощаджені кошти придбала власне житло у Вінницькій області. Мама Оксана залишилася жити та працювати у Фастові заради навчання дітей у католицькій школі Святого Мартіна. Щиро дякуємо всім нашим партнерам і добродіям. Завдяки вам все більше потребуючих людей отримують свою частинку добра в цьому світі.